Kat. So I wanted to just point out a couple differences between the banking systems. And one of them, Kat and I spoke about this morning, which is accessing your money. Зараз ми розглянемо ту різницю, яка є в банківській системі Канади. We understand that you have a need to open a bank account as soon as you come to Canada. And that sometimes is hard to do when you're in isolation or unable to go to the bank. Необхідність відкрити банківські рахунки, вона у вас є відразу по приїзду до Канади, незважаючи на те, що деякі можуть бути на ізоляції. І зараз розкажуть, які є можливості для того. RBC has the ability to meet you virtually, like we're talking today, to open your new account. And we've also just launched a brand new account opening tool, which is over the phone with an agent live. На сьогодні в RBC є можливість відкрити банківські рахунки віртуально з допомогою віртуальної зустрічі. І нещодавно були впроваджені нові інструменти для того в банку RBC. So that really talks about the bank accounts. And I want to just touch on accessing your money. Дуже важливо зупинитися на моменті, який ви маєте доступ до своїх грошей. In the Ukraine and a lot of other countries, you have one card that is a credit debit card. So it's both a credit and a card that allows you to access your cash. And that's different in Canada. Сьюзен знає, що в Україні є такі картки, на яких відразу ви маєте можливість тримати, вони і дебітні, і кредитні. Тобто є кредитна лінія на картці, і також ви маєте можливість тримати там свої власні кошти і користуватися як власними коштами, так і кредитними. На відміну від України, в Канаді такого не існує. Це і є відмінність. So when you open your bank account, you're going to get a debit card, which is the way that you can shop at a store or take money out of a bank machine. Коли ви відкриваєте рахунки, вам нададуть дебетну карту. Це карта, з допомогою якої ви можете проводити розрахунки в магазинах або знімати кошти в банкоматах. And it is different than a credit card. So a credit card here is only to access credit, not cash. You will need that to do things like booking and renting a car. І різниця є в тому, що... Дивився звук. Але я своїм інтернетом не зможу ні просто. Будь ласка, вимкніть мікрофон. Назар, Олег, так, вже вимкнули, так? Зараз я перевірю, будь ласка, ще. Вероніка і хто ще у нас із мікрофоном? Все. Дякую, вибачте. Вже при відкритті рахунку вам також нададуть кредитну карту. І там будуть тільки кредитні кошти, які ви зможете використовувати по необхідності. Great. And today we're not going to dive into everything on this sheet, but we are going to talk about the things that are most important to you, like buying a home, buying a car, and accessing your money. Сьогодні ми не будемо дуже вдаватися в детальний розгляд усіх цих моментів, але основну інформацію нам Сьюзен надасть щодо купівлі будинку, купівлі машини або інших таких основних фінансових моментів. So we do online banking, which I'm sure you also do in the Ukraine, and we also have it on our phones through a mobile app. Тут в Канаді також існує онлайн-банківська система, тобто ви маєте доступ до рахунків своїх онлайн, так само як в Україні використовуєте мобільні додатки для того, щоб мати можливість передивитися баланс або інші моменти. And also you can access with that debit card we talked about, you can go to the ATM, and you can also, we have an 800 line that's available 24 hours a day, 7 days a week, for you to get support with your banking at any time.
Використовуючи дебітну карту, ви можете зняти кошти в банкоматі, а також є можливість зателефонувати на службу підтримки, яка працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. And a lot of these resources and information I'll be sending out to you after the presentation. For example, the phone number to call to open a bank account, but you'll also have my information as well to use me as a contact. Після цього вебінару Сьюзан надішле нам інформацію про всі ці ресурси або методи доступу до своїх коштів, в тому числі номер телефону, по якому можна зателефонувати на службу підтримки, а також її особисту інформацію, рекомендації, як можна це робити. And now we're going to focus a little bit solely on credit and purchasing a home. So these will tie into things, and we'll talk about credit cards and other types of loans, but really we're just going to talk about what we're looking for and setting some expectations for what you might need to provide to us. Зараз ми більш детально зупинимося на можливості покупки нерухомості в Канаді, і це ми затронемо тут питання кредитних карток також, і що саме вам необхідно знати для того, щоб в подальшому ви могли купити нерухомість в Канаді. So as soon as you start looking at credit, these are the things that the bank will be looking for. And I'll go through a couple of them so that you know what to expect. Як тільки ви задумаєтесь про те, щоб отримати кредит, ви повинні розуміти, що від вас очікує банк. І зараз Сьюзан окремо зупиниться в кожному з цих моментів. So when we look at these, one of the two most important, in my opinion, are your capacity, so your ability to pay for the debt that you are acquiring through your employment. So your salary's ability to pay the bill of the loan that you're looking at. Найголовніше, за думкою Сьюзан, з усього цього з цих деталей є ваша можливість оплачувати ті рахунки, які будете мати в подальшому, коли отримаєте кредит на купівлю нерухомості. And the second that I find most important is your credit history. So we'll talk about what that means in Canada for you new to Canada, but we will look for past behavior, and we may even ask for some information from your past employers or your past landlords. На другому місці стоїть кредитна історія, і це дуже важливо, оскільки ви нові в Канаді, і для того, щоб мати кредитну історію, можуть навіть запитати, банк може спитати про якісь ваші моменти в минулому, які у вас були кредитні картки, які у вас в минулому були, навіть можуть спитати роботодавця вашого про інформацію, якщо вона необхідна для формування вашої кредитної історії. And so while you're getting settled, an example I will give is that as soon as you get a cell phone, make sure you never miss a cell phone payment. Those all go into your credit history. And sometimes we think those smaller bills won't impact us negatively, but they do. Також Сьюзан попереджає, що як тільки ви отримаєте телефон і будете отримувати перші рахунки по телефону, ніколи не пропускайте платежі по цих рахунках, оскільки навіть дуже невеличкі суми в майбутньому можуть негативно вплинути на вашу кредитну історію, якщо ви колись заплатили, навіть якщо це дуже маленька сума. Great. And we won't spend too much time here, but I did want to let you know that these are things that we may ask for that you may not have been expecting. And I already mentioned the landlords. We'll ask about all of this information whenever we're doing a credit application for anything.
А також не будемо багато часу приділяти даним аспектам, але хочеться зауважити, що дуже важливим є ваша історія, якщо ви орендували будинок або квартиру, то до людини, яка вам орендувала цю нерухомість, також може прийти запит від банку з необхідністю надати про вас інформацію. Тобто будьте готові до того також. Thank you. So just, very important to remember your credit history we just talked about. It gives you flexibility, but it also can give you good pricing on anything you're looking for. So lower interest rates if you have a better credit history. Отже, кредитна історія дуже важлива в Канаді. Вона надає вам можливість бути більш гнучким в виборі продуктів, які хочете взяти в кредит, а також дає можливість отримувати більш цікаві процентні ставки. Тобто, чим краще ваша кредитна історія, тим менше у вас можуть бути проценти по кредиту. And a credit card is such a valuable tool. We've talked about them a little bit, but it is a great and easy way to start to build a credit history in Canada. І саме цей простий спосіб розпочати свою кредитну історію в Канаді – це використовувати вашу кредитну картку, тобто це дуже важливо. So these are just some myths that we're going to talk about. People will give you a lot of advice that don't work at the bank. So these are some myths that we'll talk about buying your first home. Існує багато міфів щодо купівлі нерухомості або можливості покупки нерухомості для ньюкамерів, тих, хто тільки приїхав в Канаду. І зараз Сьюзан хоче зупинитися на цих міфах, тобто не все правда і не все відповідає дійсності. So a myth would be that newcomers to Canada are not able to obtain a mortgage from a Canadian bank. And so we understand that your family's needs are unique, and we offer special mortgage programs designed specifically for newcomers. Перший міф – це те, що люди, які тільки приїхали до Канади, не мають можливості отримати моргедж або кредит на купівлю нерухомості у великих банках Канади. Це неправда, оскільки в RBC існує спеціальна програма для сімей, які тільки приїхали. Вони розуміють їх унікальні необхідність покупки цієї нерухомості і розробили спеціальну програму для ньюкамерів. And newcomers cannot qualify for a mortgage if they haven't been well established in Canada with credit history. And the truth is what we just talked about, that we look at all of those things together, not just one thing. Також є такий міф, що ньюкамери не можуть отримати кредит на купівлю нерухомості, оскільки в них немає хорошої кредитної історії, добре розвинутої. Але по факту це неправда, оскільки RBC розглядає багато різних умов для отримання кредиту. Як тільки щойно було сказано, це можуть бути і рахунки за оплату вашого телефону і ваша історія оплати за оренду вашої нерухомості. Тобто все це приймається до уваги, коли розглядають заявку. And another thing that you may hear is that you can't qualify for a mortgage if you haven't worked in Canada for 2 years. And we actually offer programs where that's not the case for newcomers. Також існує міф, що ньюкамери не можуть отримувати кредити на купівлю нерухомості, оскільки їм потрібно пропрацювати в Канаді не менше, ніж 2 роки. Це також неправда, оскільки з новою програмою, яка спеціально була розроблена в RBC для ньюкамерів, такої умови не існує. And I just want to put a big warning sign out and say that advice should be free. So if you're being approached for help with your finances or to have meetings, just talking about how to handle your finances in Canada, that should not come with a cost. It should be free to get advice in Canada at a bank about your banking.
Також дуже важливо мати на увазі, що будь-яка інформація, яка надається представником банку щодо ваших фінансових питань, вона повинна надаватись безкоштовно. Тобто, коли ви звертаєтеся до банку з запитом, можливо, чи можете ви отримати кредит, чи можете ви отримати кредитну карту, будь-які запити фінансові, на них відповіді буде це безкоштовна допомога представників банку. Thank you. I see some questions popping up and I'm trying to wait and not answer them. So the programs that are available for New to Canada for RBC, I want to go through a couple of them, but each individual situation will be different. В RBC існує декілька програм, які для ньюкамерів. Зараз Юзен нам розкаже про них коротко, але кожна програма вона має підбиратися окремо під конкретну ситуацію. Як вже сказано було, вся ця інформація надається безкоштовно. So we have a few different programs. This is not all of them. So if what your situation isn't here, doesn't mean we don't offer it. I just wanted to pick the ones closest to your situation. Зараз ми розглянемо декілька ситуацій. Можливо, тут немає саме вашої ситуації, це нормально, але Сюзан намагалася підібрати самі розповсюджені ситуації і розібрати їх зараз на цьому вебінарі. And you'll see here where we talk about, I believe most of you will be with temporary work permits. So we have a program specifically for that, where we allow eligible borrowers to reside in Canada on a work permit and obtain a mortgage financing with little or no Canadian history. Перша програма – це для тих, хто має тимчасову робочу візу. І для тимчасових резидентів розроблена програма, яка дає можливість їм отримати кредит на купівлю нерухомості, фінансування, навіть якщо в них є обмежена або немає кредитної історії. Perfect. And the newcomer equity program, and what this is a mortgage intended for people establishing in Canada who have not yet reached their optimum income level by their profession. So for an example, a lawyer that comes to Canada but is not working as a lawyer currently. Також це друга програма, це для тих, хто зараз поки не досяг того рівня доходу в своїй професії. Наприклад, адвокат, який приїхав до Канади, і зараз він ще не працює адвокатом і має низький рівень доходу, то така програма саме для таких людей. And our newcomer standard program just means that you qualify in every way except for you don't have any established credit history or employment tenure in Canada, but everything else meets the criteria. Наступне – це стандарти для ньюкамерів. Ця програма ньюкамер, стандарти для ньюкамерів розроблена для клієнтів, які мають можливість отримати кредит на купівлю нерухомості відповідно до їх доходу, який вони мають в Канаді, але вони не мають встановленої кредитної історії ще в Канаді або якоїсь підтримки роботодавця. So the main message on this slide is that you have choices and we can help you, and you don't need to wait because there are things in place to support you as soon as you start building your new life in Canada. Основна ідея цього, яка надається на цьому слайді, це є дуже багато різних ситуацій, і Сюзан рекомендує не сидіти, не чекати, і звертатися до спеціалістів банку для того, щоб вам підібрали програму саме відповідно до вашої ситуації. And I'm just going to talk about some things that homeowners wish they knew in advance, or ways that you can prepare yourself to get ready to settle in.
Зараз Сьюзен зупиниться на деяких моментах, які будуть корисні вам для того, щоб краще адаптуватися в Канаді по приїзду. So figuring out what you can afford. I'm going to send out the RBC mortgage calculator after our call today. Зараз ви можете самі прорахувати, використовуючи RBC-калькулятор, на що саме ви можете розраховувати, і цей калькулятор Сьюзен нам відправить після вебінару. And in the calculator, we talk about some pretty standard costs, but other things to consider are closing costs on a home, any property tax or insurance, and mortgage insurance if you need that, and all the other bills that come with that. But we can help you estimate what those would be, because I would have no idea what a power bill was in Ukraine, so I'm sure you don't know what it would cost in Canada. Отже, основні моменти, які необхідні для того, щоб скористатись калькулятором, необхідно знати, яка буде кінцева ціна вашої нерухомості, які будуть податки з нерухомості, та також яка буде розмір страховки. Також важливо знати приблизно, які будуть комунальні платежі. І з комунальними платежами зазвичай представники RBC банку допомагають, оскільки вони розуміють, що вони різні в Україні і в Канаді. Ви, можливо, не знаєте по приїзду, які саме вам приблизно будуть комунальні платежі по вашій нерухомості. Thank you. So save for your down payment. So this is really important. So when you start to think about purchasing a home, you want to start your savings for your down payment and leave that money there. We'll need to verify those savings for 90 days. Для того, щоб отримати в майбутньому купити нерухомість, можливо, перше, що ви маєте зробити, це зберегти якусь певну кількість грошей, якусь певну суму, і банк розраховує на те, що він побачить цю суму, яка у вас пролежала на рахунку, як мінімум 90 днів. So when you're looking at a down payment, in Canada, it's a minimum of 5%. So for a home of $200,000, it would be a $10,000 down payment. В Канаді перший внесок має бути не менше, ніж 5% від вартості будинку. Тобто, якщо будинок коштує 200 тисяч, то перший внесок має бути не менше 10 тисяч. And your mortgage options. There are lots of different kinds of mortgages in Canada, and you want to make sure you pick the best one for you and your family. Щодо різних умов отримання кредиту на нерухомість, їх дуже багато, і ви просто маєте розглянути всі ці і за допомогою, можливо, представника банку, самостійно, як вам буде зручно, обрати саме той, який буде зручний для вас і вашої сім'ї. Thank you. And having a pre-approval. So when you're getting ready, you want to work with a specialist so we lock in interest rates for you as low as possible. Є такий момент, як pre-approval, або це попереднє погодження вашої угоди. Працюючи з менеджером, в період цього попереднього погодження у вас буде за вами буде закріплений певний відсоток, який ви будете сплачувати по кредиту в майбутньому. And you'll probably hear when you, or if you haven't already, that interest rates are on the rise. So it's more important than ever to have a rate locked in through a pre-approval. We can lock you in for 120 days. І дуже важливо зараз саме заблокувати, закріпити за вами цей відсоток, оскільки, можливо, ви чули або ні, що зараз відсоткова ставка швидко зростає, і оцей відсоток по кредиту вам може бути закріплений за вами до 120 днів.
And so this is my partner, Heather. So Heather and I work together as mortgage specialists, and she just took the time just to send a little note. Helping people settle into their new homes is a passion, and she feels fortunate to work with people coming to Canada for the first time. Це Хезер. Хезер – це партнер, колега Сьюзен в RBC банку, яка також займається проблемами, питаннями кредиту, отримання кредиту на купівлю нерухомості для ньюкамерів. І це її контакти зараз на екрані. And here's me. And I really love working with New to Canada. I feel so privileged to be a part of such a large change in your life. Також ви бачите контакти Сьюзен. Можете також до неї звертатися з цих питань. Вона дуже любить займатися, працювати з ньюкамерами і бути такою частинкою їх позитивних змін в їхньому житті. And what I wanted to stop here and talk about a little bit was just making sure you know that New to Canada banking with RBC, and I'm sure with other banks, have most of your fees covered for the first year. Також Сьюзен хоче зазначити, що ті, хто нові в Канаді, вони... Sorry, could you repeat this, Susan? I heard some noise outside. I didn't hear that. Sorry. Your banking should be free for a year. Okay, thank you. Що в перший рік банківські послуги для ньюкамерів, вони безкоштовні. So that would include sending wires and learning about all the different accesses. So that gives you time to find out what options you'll need once you're settled. Ви маєте можливість використовувати різні рахунки, відкривати різні програми для того, щоб спробувати, що саме зручно для вас і чим ви в подальшому будете користуватись. Excellent. I'm just going to go and read some of these questions and make sure that we get them answered. I saw some great ones about debit and credit. Зараз ми перейдемо до питань, які є у нас в чаті. І перше це буде відповідно до дебітних та кредитних карток в Канаді. So one of the questions we have is credit history. Means to pay the shopping mall with the card and pay off the bill by the card as well. So yes, paying for your purchase with your credit card and then paying your bill on time, that will build your credit history. Перше питання, чи формує кредитну історію той факт, що людина користується кредитною карткою, просто роблячи покупки. Так, це дійсно так. Якщо ви будете використовувати свою кредитну карту для купівлі в магазинах, і потім вчасно будете сплачувати рахунки по своїй кредитній карті, це буде формувати вашу кредитну історію. And another question, how much does it cost to make a credit or debit card in RBC? Друге питання – це скільки коштує відкрити кредитну або дебітну карту в RBC? So a debit card would be free with your bank account, and we have lots of credit cards, and a lot of them have no annual fee. So the answer is that you shouldn't pay individually for those products unless you get a premium product. Що стосується дебітних карток, вони всі безкоштовні в RBC, і існує дуже багато різних кредитних карток в RBC. Багато з них також безкоштовні, і вам не потрібно платити індивідуально за той чи інший продукт, тільки якщо ви хочете отримувати VIP, тобто більш преміум кредитну картку, яка вже має певну вартість. And the next question is, are the programs just for mortgages, or can you use those programs for credit cards? Також питання, чи ці програми вони лише для отримання кредиту на купівлю нерухомості, чи також можна інші програми використовувати? We will help you get a credit card right away and without Canadian credit history. So the answer is yes, it's for any products.
Так, вам RBC, представники RBC допоможуть вам отримати кредитну карту відразу по приїзду, навіть якщо у вас немає кредитної історії. Тобто, так, ці програми, вони розраховані і на отримання кредитних карток також. And I just took a note. I'll send information about that out as well after the presentation with the other links. Також Сюзан собі занотує, що вона відправить всю цю інформацію після нашої презентації. And the next question is, how much does it cost to maintain a bank account after the first year? And it can range, so I'll let you translate that first. No, it's okay. You can finish. Okay. It depends on the type of account you need. Some clients only need electronic banking, which makes it really cheap. Other clients have a ton of transactions and they want premium cards for travel, so they will pay a monthly fee for that. But after the first year, we think you'll know what services are the best for you, so we can get you the best package. Також є питання, скільки буде коштувати користування картками RBC після закінчення безкоштовного року користування. Існує дуже багато програм в RBC. Вони є, наприклад, якщо ви тільки електронно використовуєте, там, робити якісь там онлайн-покупки, наприклад, це буде дешевше для вас. Тобто ви можете обрати більш дешеві варіанти обслуговування. Або, можливо, ви багато подорожуєте, вам необхідні якісь страховки, ще щось. То існує програми преміум класу для того. Тобто через рік, коли у вас виникне таке питання, який саме продукт вам обрати, ви вже будете розуміти, що саме вам необхідно або не потрібно з переліку тих послуг, які має RBC, і зможете обрати саме найкращий для вас варіант програми. Great. There's an excellent question. To which card does the employer usually send the salary? That'll be very different for you guys. For us, it's the debit card. So your debit is your bank account and your credit is your credit account. Також є питання щодо роботодавця. Куди саме роботодавець відправляє вам заробітну плату? В Канаді ви отримаєте заробітну плату на дебітну карту. Кредитна використовується окремо, і на неї зарплату не отримують. And I don't see any other questions. If anybody else has any questions, please don't hesitate to type them in there. Or we can start with some just closing comments and kind of next steps. Наразі Сюзан не бачить ніяких інших питань в нашому чаті. Якщо у вас ще виникли якісь питання, будь ласка, постіть їх зараз в чаті, для того, щоб Сюзан мала можливість відповісти. Якщо ні, то перейдемо до останніх закінчуючих нот нашого вебінару. Susan, I'm not able to see the questions, so I wasn't able to read them or, see them. I don't know if I'm an admin or like whatever it's called. If you'd like, you can check it out and I'll be able to read the questions so you guys can work on them. If there are any questions, I don't know. Yeah, I answered so I could see them. So I just went through them and they were all in English except for one. Oh, awesome. Yeah, so there is one that's unanswered, but maybe I'll send that to you and then we can get that answered offline maybe. And the rest of them were all in English and such excellent questions. And I think really I was hesitant about doing the credit versus debit, but I think it's a good point of conversation for sure. Mm-hmm. So I can start with some closing. Go ahead. I can see the message and I can't tape the message. I don't know why, probably because of my system, but can I ask you about work, not about credit, but about work in RBC Bank? If you require some education, like special education, or it can be experience from Ukraine. It can be experience from Ukraine. It can be, if you're talking about working right with RBC, that's what you're asking me, right? To work for RBC? Yes. Yeah, no, you don't have to have specialized training. And depending on where you come to Canada,
In Moncton, New Brunswick, we have one of our largest it's call centers. And so the 800 number I talked about is serviced through Canada. And if you want to reach out to me, I can actually connect you directly with our recruiter, and they'd be able to give you some information right up front. Yes, I live in Sussex, and there is your branch, and I have I have already your credit card, debit card, and I'm very interested in working in the bank because in Ukraine I have 7 years experience working in the bank. Oh, well, let me make sure that and the name I see on the screen, I'm going to try and pronounce, is Oksana. Yes. Okay, so I will get your information and I will connect you with our recruiter. The opportunities in Moncton, so our large call center in Moncton, we employ 800 people, but a lot of people have the opportunity to work from home. So let me get you connected with our recruiter and she'll be able to give you all the information. And thanks for choosing RBC. Okay, thank you so much. I will be waiting. You're welcome. You're welcome. So in closing, I wanted to say that you're going to get an email with lots of information from what we talked about today. Всі сьогодні, хто присутні на цьому вебінарі, отримають електронний лист з інформацією, яка сьогодні розглядалась. I'll be sending out the mortgage affordability link, the overview of the bank account, and some other credit tips. Будуть надіслані посилання, де ви можете перевірити, чи доступне вам отримання кредиту на купівлю житла, а також інформація про рахунки, які ви можете отримати в RBC банку. And I also forgot, I'll send out the information on account opening so that you'll have an avenue. You can reach out to me for a virtual appointment. I'll get someone to open an account for you or the 800 number. Також вам буде надіслана інформація про відкриття рахунків в RBC банку. Ви можете зв'язатися з Сьюзан для того, щоб віртуально відкрити рахунки, або зателефонувати на номер телефону, який буде також наданий. And I just want to close by saying that welcome to Canada. And I think we can all appreciate that this is a difficult time in all of your lives, and anything we can do to support and make things easier is what we want to do when we welcome you home. Я дуже рада вітати вас в Канаді. І розумію, що наразі зараз важкі часи, але вона дуже рада, що всі тут, і сподівається, що все буде на найкраще. And so, Kat, with that, I'll flip it back over to you and ask you if you have any closing comments or any other things you wanted me to review. Thank you so much. Все, будемо закінчувати. Дуже дякуємо за те, що ви прийшли, послухали. Сподіваюся, воно вам допоможе. Дуже дякую Олені за чудовий, просто реально шикарний переклад. Також I would like to thank Susan for an excellent presentation. Thank you so much for your time today. Я хотіла б тільки додати, якщо у вас є якісь бажання щодо наступних вебінарів, можливо, не про банкінг, про будь-які інші питання, якби ви хотіли, щоб звернулися до якихось експертів, які можуть бути для вас корисними, будь ласка, напишіть мені на емейл, з якого ви отримали посилання на цей вебінар. Напишіть, на яку тему вам було б цікаво послухати професіонала або просто корисну людину. Будемо намагатися зробити більше таких вебінарів. Все, дуже дякуємо, всім гарного дня, до побачення. До побачення. Have a great day, Susan. Bye. Thank you.